Послання 937. Ви не знаєте мене, бо не розпізнаєте мене. Неділя 13 жовтня 2013 року Божого, 18:00. Моя ніжно улюблена дочко, коли хтось з вас почувається покинутим і невпевненим у моїй любові до світу, то ви ніколи не повинні переставати взивати до мене по допомогу. Час від часу ви будете відчувати безвихідь, страх і самотність, якщо залишитесь вірними моєму святому слову, даному світові через святе Євангеліє. Навіть зараз, коли моє святе Євангеліє все ще є представлене вам, ви будете почувати себе дуже ізольованими, оскільки небагато людей втілюють на практиці те, чого я їх навчив через моє святе слово. Якщо ви кажете, що любите свого ближнього, а потім обмовляєте його, то ви все ще будете належати мені. Якщо ви кажете, що вірите у 10 заповідей, але пристосовуєте їх відповідно до вимог вашого способу життя, то ви сліпі до правди. Якщо ви приймаєте таїнства, які ви отримали через мене, але порушуєте їх, то ви ображаєте мене. Коли ви проповідуєте моє святе слово іншим, а потім ви вищуєтеся перед ними, кажучи, що ви достойніші від них в очах Бога, то ви ображаєте мене. Коли ви заявляєте, що Слово Боже більше не має великого значення в сучасному світі і що воно має бути пристосовано до вимог світського суспільства, то ви плюєте в обличчя Бога. Якщо ви вважаєте, що ваші знання про мене перевершують моє святе слово, яке я даю вам зараз через ці послання, і що в них є помилки, то ви не знаєте правди. Ви не знаєте мене, бо не розпізнаєте мене. Отже, навіть ті з вас, які почуваються задоволеними зі свого розуміння мого святого слова, але відкидають мене зараз в цій місії, знайте, що ви покинули мене. Вам особливо необхідно взивати по мою допомогу, тому що без мене ви – ніщо. Ваш Ісус.